Вітаю господинки і господарі! Сьогодні у нас на вечерю хек, але не сумний і сухий, а соковитий у шикарній томатній зажарці. Готуємо! Усе починається з правильного вибору риби. Коли купуєте хек, звертайте увагу на форму тушки. Вона має бути рівна, без вигинів. Якщо риба скручена, її вже розморожували і морозили знову. А нам такого не треба. Другий важливий момент – колір. Черевце має бути світле. Жовті або іржаві плями одразу ні. Це окислений жир і така риба буде гірчити. Шкіра повинна бути цілою, а м'ясо на зрізі – біле або слегка рожеве. Якщо бачите сірий колір, риба стара і після приготування буде сухою, як тирса. І ще одна підказка. Хребет не повинен виступати з тушки, як у цієї рибини. Він має бути акуратно в рівень із м'якоттю. Щоб хек залишався соковитим, розморожуйте його лагідно. Просто перекладіть із морозилки в холодильник на ніч. Далі все просто. Чистимо луску, видаляємо нутрощі, зрізаємо плавники. Я зазвичай готую одразу багато. Якщо вже братися до роботи, то так, щоб вистачило на кілька разів смачно поїсти. Нарізаємо хек на порційні шматочки. Солимо, перчимо. Для підливи я готую зажарку. Дуже люблю, коли овочів багато. У мене сьогодні морква і цибулька. Точних пропорцій тут немає. Готуйте так, як підказує вам серце. Хек – риба дієтична і дуже спокійна за смаком. Тому наше завдання – трохи допомогти йому розкритися. Саме для цього будуть овочі та томатна паста. Нарізаю цибулю дрібним кубиком. Відправляю на сковорідку з олією. Поки цибуля стає золотистою, натираю моркву на крупній терці. Ви запитаєте, чому спочатку цибуля, а потім морква? Все просто. Цибуля створює основу смаку. Під час смаження вона карамелізується і віддає свої аромати олії. Моркву додаємо вже потім. Бо якщо покласти її першою, вона одразу пустить сік, і наша зажарка буде не смажитися, а тушкуватися. Здається, що овочів забагато? Не переживайте, вони втушкуються і стануть ідеальними. А тепер увага! Розсуваємо овочі і у центр кладемо томатну пасту. Її треба підсмажити. Під дією температури цукри в томатах карамелізуються і смак стає глибшим та складнішим. Замість простої кислоти ви отримаєте той самий насичений м'ясний присмак, який професіонали називають умамі. Ви ж знаєте, що є солодкий, солоний, кислий та гіркий смаки. А умамі – це п'ятий смак, який відповідає за повноту та апетитність. Це коли ми кажемо, я не знаю чому, але це неймовірно смачно. Такий смак дають бульйони, витримані сири, бекон, сушені гриби, а нам його дасть просмажена паста. Додаю трохи цукру. Він нейтралізує зайву кислоту томатів. Тепер доливаємо водичку. Солимо, перчимо. У мене в родині полюбляють гостреньке, тому я перцю не шкодую. Кладемо лавровий лист, перемішуємо і даємо соусу протушкуватися пару хвилин. Тепер черга риби. Обвалюю шматочки в борошні і на розпечену сковорідку. Смажу зовсім трошки, не до повної готовності, а лише для того, щоб надати рибці того самого апетитного обсмаженого смаку. Викладаю хек у форму, а зверху щедро вкриваю овочевою зажаркою. Ставлю в розігріту духовку 180 градусів на 30-35 хвилин. Наша рибка готова. Знаєте, вона смачна і теплою, і холодною, а коли настоїться, стає ще кращою. Хек всередині залишається надзвичайно м'яким і соковитим. До речі, одного разу я дуже поспішала і спробувала не обсмажувати рибу. Просто склала її у форму сирою, накрила зажаркою, зверху пергаментом, пекла трохи довше, хвилин 50. Вийшло більш дієтично, але з такою насиченою зажаркою все одно дуже смачно. Готуйте, смакуйте і пишіть в коментарях, ви за класичний хек у томаті
чи маєте свій фірмовий рецепт. Обов'язково спробую ваші варіанти. Смачного всім!